Друзі, привіт! Якщо ви хочете, щоб ваші кабачки дуже швидко розросталися, закладали багато врожаю, то за ними потрібно доглядати. А саме їх потрібно підживлювати і не потрібно дещо робити, що часто роблять городники-початківці. І зараз я вам все продемонструю. Тому дивіться та слухайте уважно. І по-перше, якраз я вам розповім, чого не потрібно робити, а саме познайомлю вас з кущем кабачків, якщо ви вирощуєте у себе на ділянці. Сортові кабачки, вони бувають плетучі, вони бувають кущового типу, але це підходить для усіх типів кабачків. Заглянувши усередину куща, ми бачимо, що кабачок заклав не дуже багато врожаю, але на ньому дуже багато пустих квіток, а саме, як їх називають, пустоцвіт. Це коли є квітка, а під квіткою врожаю немає. І ось тут якраз багато городників-початківців видаляють ці квітки, думають, що все одно врожаю не буде, навіщо вони потрібні? Хай краще наростають нові з врожаєм. Але це дуже велика помилка. У рослини кабачка два типи квітки. Перший тип квітки – це той самий пустоцвіт, а саме чоловіча квітка. Вона дає пилок і запилює нам потім жіночу квітку. Без цих квіток врожаю у вас точно не буде. І рослина все робить правильно. Не потрібно нічого виламувати. Вона спочатку нарощує багато чоловічих квіток, на яких немає врожаю, ось так вона виглядає, щоб було багато пилка. І тільки потім вона починає утворювати жіночі квітки з врожаєм, щоб пилка було достатньо, щоб бджоли та вітер цей пилок розносили і запилювали жіночі квітки. А жіноча квітка виглядає ось так. Це вже запилені жіночі квітки, вже квітка сама відвалюється, вона не тримається, тому що плід вже зав'язався. І тепер починає набирати свою вагу і визрівати. А ось ще в мене ростуть жовті кабачки. На них та ж сама ситуація. Як ви можете бачити, чоловічі квітки, їх більше, тому що пилка потрібно більше. А ось жіночі невеличкі квітки. Як ви можете бачити, вона тільки виросла і зразу під нею є зачаток маленького плоду. І якраз ця жіноча квітка зараз квітне і чекає на запилення. Тому, друзі, ні в якому разі не допускайте цієї помилки. І це також стосується і огірків, і інших рослин плетучих, гарбузів, кабачків та динь. Не потрібно нічого виломувати. По-перше, ви витрачаєте свій час, а по-друге, ви втрачаєте свій врожай. Тому не займайтеся пустою роботою. Ну а тепер потрібно кабачки підживити. А саме якраз для того, щоб вони продовжували зростати, подовжували своє стебло, тому що далі підуть у нас тільки жіночі квітки. І якраз це підживлення допоможе наростити їх якомога більше, що потім у вас буде такий врожай, що не будете знати, куди ці кабачки дівати. А підживлювати я буду наступним добривом, яке можна приготувати самостійно. А саме я буду використовувати саме натуральне і живе добриво, яке я готую із бур'янів. Це вже готове відстояне добриво. Воно має ось такий зелений колір, воно має не дуже приємний запах, але це нормально. Це там значить, що є всі потрібні нам бактерії, які допоможуть швидко рости кабачкам і давати великий врожай. Бачите, бродіння вже повністю закінчилося. А зараз я розповім, як я його готую. Беру ємність. В мене вона 20-літрова. Ви можете брати абсолютно любу. Наповнюєте її на 2/3 бур'янами. Краще за все використовуйте тільки соковиті бур'яни. Наприклад, кропиву, кульбабу та інші рослини. Якщо таких немає, можете використовувати абсолютно любі бур'яни. Але добриво буде не таке насичене, тому що листя соковитих бур'янів за 7 днів повністю розкладається і насичує це добриво. Коли відро я наповнюю, заливаю його доверху водою. І для пришвидшення бродіння, а також для того, щоб у цьому добриву був класний стимулятор росту, я додаю сухі дріжджі. Знадобиться всього 1/3 частина чайної ложки. Додаю у невелику ємність з теплою водою, ще додаю цукор, щоб запустити дріжджі, перемішую і додаю у відро. Також добре перемішую, накриваю кришкою і настоюю 7 днів. За цей час бур'яни добре перепрівають, перегнивають, віддають все воді, а якщо бур'яни були навіть з насінням, за цей час насіння втратить свою схожість і ви не розповсюдите з поливом насіння від бур'янів під свої рослини. Коли повністю бродіння закінчилося, вже нічого не піниться, ми беремо 2 літри цього добрива, ось так воно виглядає, і додаємо у 8 літрів води. Це в нас концентрат, а це в нас готове добриво, яке ми будемо використовувати. Також його перемішуємо, щоб воно добре змішалося з водою, і йдемо підживлювати.
І під одну рослину нам знадобиться додати 1 літр цього підживлення готового. В мене тут росте 2 рослини кабачка, я додаю 2 літри. Попередньо перед підживленням кабачки обов'язково потрібно полити, щоб це підживлення швидше та глибше проникнуло до усіх корінців і швидко засвоювалося. Таким чином, як я і казав, ці кабачки швидко почнуть нарощувати подовження своєї ліани. Ось вона йде, як ви можете бачити. Ось вона продовжується, це чоловічі квітки. А тут давайте подивимося, що ми бачимо. Як я і казав, далі по самому стовбуру у нас будуть утворюватися переважно жіночі квітки. Ось так виглядає маленька жіноча квітка. Тут є квіточка, яка буде розпускатися і буде ось такою жовтою, а також є вже товстий зачаток плоду. А ось так виглядає маленька чоловіча квіточка. Як ви можете бачити, сама квітка, а знизу нічого немає. Але далі по стовбуру будуть наростати переважно жіночі. І звичайно, що ці чоловічі старі квітки, вони оквітнуть, і тут також будуть з'являтися де-не-де чоловічі квітки, щоб запилювати новий врожай. Нічого не видаляємо, підживлюємо і насолоджуємося великим та екологічно чистим врожаєм. Ну а ті, хто додивилися це відео до цього моменту, дізнаються ще одну корисну пораду. Це підживлення в таких самих пропорціях можна застосовувати по усіх плетучих рослинах, наприклад, огірках, динях, кавунах та гарбузах. Ефект буде дуже швидкий, вони швидко почнуть рости, нарощувати велику зелену масу, а також закладати великий врожай, тому що в цьому добриві є не тільки азот, а ще фосфор, калій, і там також є дріжджі, які добре простимулюють до зростання нашу рослину. Якщо інформація з цього відео була для вас корисна, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступних відео.